Гігієнічні набори для поранених захисників, які лікуються у міській лікарні Ужгорода на Бамі, передали благодійники. В один набор входить гель, шампунь для душа, зубна паста та щітка, дуже потрібний військовим пінка для бриття. Також туди входять вологі серветки дитячі, мило та бритвенні станки джила. Придбали понад 60 десятків таких наборів артисти. Кошти зібрали на благодійних концертах. Саме повернулися з туру закарпатськими містами, де виступали з концертною програмою «З добром у серці». Активна тут і молодь краю. Ми шануємо кожного героя і героїню, які пліч-о-пліч борються за кордони нашої країни. І ми, як культурна молодь, по максимуму намагаємося допомагати всіма силами, хто як може. Тому на даному етапі ми допомагаємо своїм співом, тим самим допомагаючи збирати кошти на потреби наших військових, нашої країни, наближаючи тим самим перемогу. І наші концерти «З добром в серці» не залишають нікого байдужими. Ми щиро вдячні за допомогу і підтримку кожному. Стартували «З добром у серці» з березня 2024 року з Ужгорода. Далі благодійні концерти організували у майже всіх великих містах краю. Залучали й місцеві таланти та волонтерів. Великою командою людей, які були залучені в благодійні концерти, які ми започаткували з початком весни, заходи, концерти, в яких брали участь багато артистів, як місцеві ми з радістю залучали і тієї територіальної громади талановиту молодь, в якій ми організовували концерт «Захід», і також, звичайно, що сталі друзі, колеги по сцені, це Юрій Лисьо, який теж зіграв велику роль. Вдячний кожному глядачеві, який завітав, і такою маленькою частинкою так кожен від себе допоміг власне тому, що відбувається вже сьогодні. Благодійний концертний тур мав на меті зібрати донати на підтримку ЗСУ, каже Мар'яна Сухолова. Так наближаємо перемогу на своєму культурному фронті. Збирали зазвичай кошти і передавали волонтерам. А зараз відгукнулися на запит медиків і придбали гігієну для поранених. Лікування складне, бо це практично завершальні етапи лікування перед реабілітацією. Стараємося забезпечити лікуванням, медикаментами, харчуванням, всім необхідним, але речі особистого вжитку, гігієнічні речі, гігієни і так далі, є в них потреба, і ми, звичайно, що вдячні будь-якій вашій благодійній допомозі. Все-таки це військові, які нас захищають, які постраждали за нас. Олег Голуб резюмує, потреба у одязі, зокрема спортивних костюмах для прогулянки, речах особистого вжитку, гігієнічних наборах актуальна завжди. Тож раді будуть будь-якій допомозі небайдужих.